Автобус маршруту номер 65 ходить щонайбільше раз на годину. З 1 червня останній рейс о 7:30 вечора взагалі скасували. Андрій через це не може дістатися дому, бо працює в Маріуполі на заводі. Працюю до 7, а в 6 часов начала 7, 6:12 уїжджає останній. Домой. Все, їхати нечим. Тож біля селищної ради сьогодні збори. Люди вимагають пояснень. Чому їм і жителям сусідньої зірки ввечері додому тепер доведеться йти пішки понад 10 кілометрів? До Кам'янська доїжджаємо, а там пішком йдемо. Або визиваємо таксі. Це що, нормально? Зірка пішком ходить сутками, там 3 нещасних автобуса. І ви тих вирішили. Селищний голова каже, про зміни у розкладі дізнався тільки вчора. Чоловік пообіцяв негайно звернутися до транспортників Маріуполя, щоб виправити ситуацію. Я зараз їду на оперативки. От колективне обращення. Тут 88 чоловік були. От офіційне наше письмо поселкового совета. Ми цей вопрос поставили зараз немедленно, щоб вони немедленно вирішили цей вопрос. У міському управлінні транспорту пояснили, з 1 червня маршрут номер 65 об'єднали з іншим. Через це час руху збільшився на 12 хвилин, отже довелося коригувати і графік. На вимогу жителів Старого Криму вечірній рейс обіцяють зберегти. Після введення даного мероприятия був несколько смещен графік. Сегодня уже главную проблему, которая была, это для людей, работающих с 12-часовым графиком, мы расписание вернули, последние рейсы есть, люди теперь могут с работы добраться после 19 домой. Квиток на цей автобус обійдеться у 8 гривень. Доїхати з Маріуполя до Старого Криму на таксі коштує майже в 10 разів дорожче.